2014 році, коли почалася війна, багато наших хлопців пішли добровольцями на війну. Так трапилося, що вони почали боронити Донецький аеропорт. Зараз в народі їх називають кіборгами. На той час, коли вони пішли добровольцями, наша армія взагалі не мала нічого там їх ні одіти, ні обути, ні харчувати. Ми всіми силами, як могли, їх снаряжали і підтримували за час на час бойових дій. Потім це війшло в систему, і ми не почали ділити свої чужі, це всі наші хлопці, які до сих пір боронять нашу державу. На початку 2017 року у нас виникла ідея щодо того, що необхідно все-таки висвітити ті події, які відбувалися на Черкащині з 2014 року, про те, що все ж таки у нас на Черкащині є свої герої, їх потрібно берегти, їх про них потрібно говорити, не забувати. І в нас виникла ідея створення для початку музею АТО Черкаської області. Згодом ми побачили, що сам по собі ідея музею вона може бути неефективною, оскільки, на превеликий жаль, на сьогоднішній день люди забувають взагалі про те, що відбувається в Україні, про те, що в нас війна йде. І в нас виникла ідея все-таки створити серію документальних фільмів про учасників АТО з усієї Черкаської області для того, щоб в майбутньому діти мали можливість ознайомлюватися з тією інформацією, бачити своїх героїв та не забувати загалом про них. Шлях почався з Майдана. З друзями поїхав я на Майдан, бо після того, як ми подивилися телевізор і побачили, що там твориться, не змогли ми з Вінегородки тут з моїми там друзями, з кумами сидіти і дивитися цей телевізор. Зібралися, взяли медикаментів, повні противогазів, ще там їжі. Гроші ми тут, як кажуть, небайдужі люди скинулися і поїхали на Майдан. І тут йде хлопчина, кстати, з Моринцем. Зморинський хлопець. І каже: о, привіт, Саня. Каже, що прийшли? Та їх прийшли, оце кажуть, щоб допомогти. Пішли до нас в палатку. Пішли і сіли, і так прийшли, так всі там хлопці. І почали хлопці розказувати, після того, остаємося? Остаємося. І так ми, 8 сотня, були ми, командиром у нас був Олег Іванович Міхнюк, і так ми на Майдані. Були, їздили, там дежурили. До речі, загибший герой, генерал Махнюк, афганець, який вмів скоординувати і направити в правильне русло людей, щоб люди держалися в кучі. Бо якби то на Майдан, то всі з'їжджалися, а от уже управляти хлопцями, бо такі попробуй управляти ними. До речі, це така маса. І Сережа теж у нас з цього. Пройшов через Майдан, 79-та бригада. І чого ми туди взагалі пішли на Майдан? Бо вже дивіться, у нас в державі бачимо, що ніяких змін, нічого, тільки олігархи заробляють гроші, а в нас народ бідніє, бідніє. І тим більше, що тоді така ситуація була, або ми до Росії, або до Європи. Дуже багато жалко, що людей на Майдані там загинуло. Ну і що? Я кажу, Майдан кончився, і далі почались події, що тут пішов ворог, Росія. І опять же з Майдана, я пам'ятаю, 1.5 тижня ми сиділи на тому Майдані, щоб попасти ж в батальйон Айдар. Чому в батальйон Айдар? Бо 80% в цьому батальйоні були хлопців, якими ми були на Майдані. 20% потім вже, як оказалося, це люди з Луганська і з Луганської області. Попав я в батальйон «Айдар», техніки не було, потім десь з'явилася у нас ЗІЛ-131, на ній була
ЗВУшка, оце саме все, що було в батальйону «Айда». Волонтери там дуже допомагали. Привозили нам тепловізори, а все привозили. Бронежилети, каски, їжу. На першій стадії війни я не знаю, що було б з нами, якщо б не було цього волонтерського руху. Ну, случаї такі бували, що навіть потрапляли хлопцям під час бою, холості на бої. От хто якби таке зробив такий, якби сказати, сюрприз для того, що ніхто ж не розбирався, що там як на ящику, яка там маркіровка. Ну от вже потім, як стали розбиратись там метки, і по меткам определяє, що це холостий на бої чи не холостий. Навчався і проживав в селі Моринці. Пішов. Воювати чого пішов? Бо, по-перше, що таке, каже Юрій Павлович, сказав. Срочка я не служив, а це не хотів в армію попасти. І по деяким питанням, там щось я можливо, чого я не проходив, постійно мене в запас приділив. А тут пішов у мене напарник Толя Білоусу, знаєте. Пішов напарник, ми з ним разом на тракторі робили. Він пішов, він був теж на Майдані. Пішов він, а я піти, думаю, я сам в сім'ї, мати сама. Я тоді не наважився, тим більше мені років ще було мало ворога. Та й не це встановлювало, звісно. А потім вже, коли пішло таке вже і лаває сити пальця, то вже я думаю, куди вже сидіть далі. Прийняв рішення, пішов. Слава Богу, взяли. Був у нас батя один, десантник. 51 год йому було. Але такого азарту я ще не бачив ніде, серйозно. У нас якби теж були всі дядьки такі спортивні, хтось уже і раніше, не хтось там були такі, що раніше в якихось спецпідрозділах служили. Але таких, як батя, звісно, ні. Насипав за цього човні. Пулемет, патрони кончилися, АЕС пішов. АЕС кончилися, і влітком пішов, набрав РПС, РПО стрілявся. Звісно, всі стріляли, а потім в кінці бою оказалося, що один батя воював, а ніхто не воював. Ну така класика була. Ну і що саме цікаво, так, що зустрічаються два різні батальйони, які, ну, з якими ще не зустрічалися з цими хлопцями. А що в перший же день знаходиться спільна мова, що тобто на завтра сказали, треба на вихід. І ми вже знаємо, ну, цих людей якось, ну, що є довіра до них і в них до нас. То й що, ну, співпрацю знаходили зразу. Це нам допомагало сильно, звісно. Ну і так, що мені понравилося. Понравилося, так. Да. 3 місяці чоловік пролежав в реанімації в воєнному госпіталі. Він так і не зрозумів, чи понравилось, чи не понравилось, і що понравилося. Після того, як збили малазійський літак, так мене вже тоді і урвало. Повністю я з Юрою разом служити, і ліжко коло ліжка нас близько стояло, і їли з одного бочерка, служили ми з ним разом в учебці 128-й бригаді. 15-й робити ходили. Я був командиром відділення снайперів і розвідки, потім з зміною обставин того, що я перейшов в другу бригаду, 79-й десантово-аеромобільний. Пересікали вже саму Донецьку область і приїжджали ми до Слов'янська. Слов'янськ нас ще не приймав. І поїзд з технікою йшов так дуже таким медленним ходом. Можна було йти просто з боку пішки за ним і не відстати. І я стояв тоді на платформі, охороняв техніку і от десь так за метрів 200 від поїзда. Посадка, під посадкою стояла бабушка така в старенькому, старенька, в чорному одіта в платку, і вона хрестила поїзд і низько кланялася, ставала на коліна і Богу молила. І тоді я зрозумів, куди я попав. Я тоді вже зрозумів, що бо до цього всі їхали, сміялися, жартували, і так така настала тиша, всі вкорі. Підійшли ближче до вікна, в вагонах хлопці дивилися, мовчали, ніхто нічого не коментував. Ну, напевно, не тільки я зрозумів, куди ми вже попали, що тут. Потім пішла волноваха, і пішло рейди різні. Але дав Бог, милував.
вийшов живий, без ушкоджень. Дякую Богу, дякую всім людям, які підтримували нас всіх. Волонтерам, всім небайдужим людям, які давали якусь закруточку і якусь одежину, як було на зиму. Дякуючи їм, бо без цих людей було б нам дуже тяжко. Один одному стараємося допомогти всім, чим можемо. Тут були проблеми з Юрою, зі своїм здоров'ю, дякуючи. Ну, Сережа тут трошечки скромніше, бо щоб було зрозуміло зрителю, то Сережа це був 79-та бригада, і він в аеропорту в Донецькому, там де був чистий ад, із ада того було вийти не дарма, їм дали такі, як би сказати, лаври кіборгів, які в тому пеклі фактично такі вони стали, як люди з металу. Працював в Києві, в Укртрансі. Тут приходить, як то кажуть, повістка по-нашому. Служив я горжусь тим, що я служив в 128-й бригаді. Було дуже багато, як і вчителі були, я ж кажу. Так, як кажуть, сиділи на полігонах. Ну, слава Богу, що у нас хоч трошки щось по полігонах потягали, хоч по тих горах, то слава Богу, що хось трошки навчили, як то кажуть. Хоч чуть-чуть не навчили. Ну, в принципі, сусіда Гуська там нормально вчила, я ж кажу. Там, ми самі того вчилися, бо розуміли, що так, я ж кажу, там, взагалі, що кожен день читай на полігоні, гори накидали, нормально. Всі могли працювати на АГС, СПГ, РПГ. Все, гранату кинуть, хоч колись в армії проходили, але все одно, як то кажуть, це ще лишній радий, то кажуть. Єдине, що я не попав тоді вчитися на «Зеніт». От вона рядом стояла, все якось ще не вийшло. Зелушка, так? Зелушка. Везли, час помню, везли якось, ця колона йшла, колона розділялася, тому що перед того, щось пару колони розстрілювали прямо по трасі, такі балачки, що хтось здавав там якісь. Не знаю, правда чи неправда. Вони нас розділяли всіх серед ночі, якось на заводи, зараз коли ми заїхали, і серед ночі та колона туди, та туди, коли всі чотири сторони, ходили на всі чотири сторони. І попали ми потім, ця колона наша, що розбивалася на 3-4 частини, попали ми в станицю Луганську. Це неділі 2-3. Це в цих приділах. Там вже обстріліло з Веселої гори, як така. Ну, в основному накриють так, там тишина, накриють так, тішина. Потім наш блокпост там перший раз обстріляли. Перепливли річку, з другої сторони зайшли і змуг прямо. Забрали якусь машину, це наші перві 300, як то кажуть. Перві 300 це були. Це, що з мухи вже обстріляли, а мухи ти ж такі здоров'яні, то вона чотирьох зарядка, вона знаєш, що така чомінялі, така здоров'яна. Вже перший раз її побачили, що таке, воно ще є таке. Це ж приїжджали з ДУ і воно забирали, тому що там вже чітко ясно, що це Росія. Чітко ясно, що це Росія, бо там наприклад, докази і не докази. Ну, після цього ми попадаємо вже Дебальцево, почалося так. Дебальцево щось там, це фактично залізодорожний узіл. Тому не знає, це різнодорожний Русь. Поміняли ми Київську Русь, як зараз помню. Київську Русь, коли приїхали хлопці, віддавали все, як до кажуть, патрони на те вам все. Довелося мені воювати в такому називаємо штрафбаті Айдар, який йшов попереду всіх, командир розвідно-диверсійної групи, в званні старшина. Для сепарів що ми робили? Робили всі такі умови, створювали вітер, бурі і так далі, щоб вони себе некомфортно чувствували на нашій землі. Літуни наші тіряли квадрокоптери, свої стелси так називаємо, які стоять дуже величезних коштів. Долітає там определений цей літаючий апарат до сторони сепарів і там він губиться. За такі самі такі простенькі задачі, їх треба було просто піти забрати, але забрати треба було в сепарів уже. Тобто треба йти тихо, незаметно, ночами ходили, утром ходили, ходьба була на дуже велике розстояння, вглиб до сепарів, тобто 8 кілометрів, 15 кілометрів, виходимо в 4 часа ранку, в 3 часа ранку, вертаємося в 4 часа вечора, в 6 часа вечора. Йдемо налегкі,
стараємося брати небагато з собою. Основне – це вода, там 3-4 якихось там рожка набою. А ще мені дуже я радий і гордий за оцих хлопців, які тут присутні, що довелося нам усім захищати нашу державу. На жаль, 400 років ми отакого якось цим поколінням доводиться оце щось нашу державу боронити, захищати, і щось ми так всі хочуть. Да, не розвиваємося, нема стимулу, немає законів, нічого. Я вважаю, що війна – це дуже величезна трагедія. Не тільки для тих, хто воює, а для тих, хто даже економічно завдяки війни не може розвиватися. Це не іграшки, коли війна проходить в дом, не питає тебе, не питає твою матір, не питає ні одну родину. Да, дуже мужня з нами воювала така бригада, 80-ка називаємо, покійний там був тайфун. Да, покійний тайфун, безбашений, вчив усіх підряд, тільки кого можна. Костя з Харкова, молодець, взагалі танкіст, розвідник. Дуже велика вдячність йому, тому що він фактично всіх обучав і озброєння, васильки, все, що тільки можна було, боєкомплекти деякі, можна було танка виміняти за що хочеш, тому що треба було люди, щоб не боялися, щоб вони працювали. Вітаю, говорить, у нас дуже багато патріотів, дуже гарні хлопці в Україні. Ті, хто там, а ті, хто відкупився, гроші їм це найкраще. Моє волонтерство почалося у 2014 році, коли наш племінник, який служив строкову службу, попав в оточення під Іловайськом. І 10 суток без води, без харчів, без нічого, ну вони вийшли з оточення на Маріуполь. І коли він подзвонив нам десь около 12 ночі і сказав, що каже, в нас нічого немає, ні їсти, ні пити, ні. І ми всі обідрані. І я зодзвонилася, в мене був телефон із смілої волонтера Віті, фамілії не помню. І я до нього подзвонила, і він каже, я буду їхати на Маріуполь, збираємо наші харчі, продукти. Ми тут теж підсобирали на автобусі, передали. Він каже, я ще на батальйон Донбас частину груза, ну каже, я віддав цим хлопчикам через те, що коли їх побачив, я, каже, розплакався. Що наскільки, каже, вони худі були, виснажені, каже, і похожі на підлітків по років 15-16. Оце в мене з тих пір почалося волонтерство. Тоді, далі вже, коли в нас з'явилися перші поранені, це були жовтий місяць. Жіночка підійшла, показала фотографії хлопчика, теж молоденький такий, дитина, і каже, що десь поранений, і ми не знаємо, де і що. Ну я цього хлопчика розшукала, зараз він мій похресник, цей хлопчик вже. Теж почала допомагати йому і в лікуванні, шукала врачів, за кордон відправляла на Словаччину. Наші хлопці, які пройшли це пекло війни, вони потребують допомоги не тільки матеріально, само собою, моральної підтримки від сімей, від влади нашої. І, ну, у нас, звісно, у Звенигородці допомога йде від адміністрації, звісно, в основному це від заступника голови адміністрації Руслана Яковича Каюка, від нашого мера міста Саєнка. Він теж допомагає, звісно, хлопцям при зверненнях. Допомагає.
діти малювали в дитячому садкові малюнки, писали письма солдатам. Була піддержка для хлопців і від дітей. Діти – це, звісно, радість. І раді кого хлопці там, і батьки цих дітей, багатьох, звісно. Раді того, щоб діти жили в мирі і щоб у нас був мир. Коли сталася біда в нас, що віджали Крим, полізли на Донбас, покійний Петро Григорович, він зайнявся волонтерською діяльністю одним із перших в області. Він підійшов до мене, ну то, що споряджали грузи, то одне. От, а потім підійшов, каже: «Чуєш, каже, ти не можеш поїхати зі мною, відвезти хлопцям допомогу?» Кажу: «А що ми не можемо?» З собою Григорів, що на край світу. Ми зробили перший раз, ми поїхали в Амбросівку, 72-ї бригади стояли під Амбросівкою. Це було літо, здорова спека стояла. Везли ту ж саму воду, ті ж самі продукти, ту ж саму форму. Дід казав, що ти не думаєш, що ти оце поїдеш один раз і все. Ти подивися в очі хлопцям, ти більше не зможеш піти вдома. І люди незнайомі, взагалі незнайомі, коли кидаються і обіймаються тільки із-за того, що ти земляк, що ти привіз частинку дому до них. Це дуже хвилюючий момент. Коли вже їхали назад, то я зрозумів, що да, дійсно, дід був правий, я не зможу йти вдома. Ми тільки приїхали, тоді ж збір продуктів був шалений. Тоді ми приїжджали з однієї вулиці, ми мали забитий буспроводом. Навіть не доїжджаючи до кінця вулиці в селі, у нас була забита машина, ми зразу доїжджали до хлопців на передові. Села дуже допомагають, тому що якби, ну що ми можемо? Ми можемо кинути клич, організувати там, робити тушонки там, а це таке. Знову ж, треба закупити банку, треба закупити кришку. А все це кошти на сьогоднішній день, кошти немає. Так, ну ще Богу дякувати, що люди, що хоч щось. А сьогодні останній раз хлопці пішли в неділю по базару, зібрали 1200 гривень. 1200 гривень. Ну, забрали вчора тушонку. Можу вам вийти, показати. Так. Був більше 100 раз. Ну і ще хлопці їздили своїми машинами. Кожен, як мінімум, це як мінімум по 20 раз. І ще нам дуже допомагають наші церкви. Що сказати дітям? Воно або є любов до батьківщини, душі, в серці, або її немає. Нема це вам випадок сепаратизму на Донбасі. Розумієте, що любов до батьківщини, вона впитується з молоком матері. Ну такі ми є. Такі ми є, і кров закипає, коли ми бачимо якусь несправедливість, десь щось. І ну що можна побажати нашим діткам? Наші дітки, це що в школах, ми веде побідні, більш прогресивні, більш патріотичніші, ніж ми. Я б навіть сказав, ніж ми. Тому що старше покоління, ну більше річкосів, другої, якби трохи не дотягнуть.